Самим найкращим всім привіт. Вчора не встиг, вчора вимкнули світло, а сьогодні я спеціально прийшов, тому що я хочу дознімати величезний вибір промгрупи. Ось ця ваза мені ще минулого року подобалася. Зараз вона 129, а була 199. Надзвичайно чудово. Хоча в мене стільки вже тих ваз, що нема де куди ставити. Але погодьтесь, вона надзвичайно красива. Ну, принаймні, мені вона подобається. Навіть з цією, з тими хвостиками. Ну, вона була, ця, ці, бантиком була. А давайте подивимось, які ще є кольори. Я просто на них завжди дивлюся і їх завжди привозять. І їх завжди розбирають. От, мабуть, не знаю. Просто показую вам. Так, сковорідка на 28 сантиметрів. І вона... Ручка така хороша. Ну, зараз вони всі роблять такі, знаєте. Головне, що її, всі сковорідки, головне, щоб зразу після приготування мити, щоб вона не застоювалася. Можна газ, електрик і користуватися спеціальним приладдям, який не пошкодить сковорідку. Сковорідка скільки коштує? Ого, 400 гривень, без знижки зараз. Ну добре. Так, малюнки ми вчора не додивилися на оці чашки. 85 гривень, 340 мл. Кумедні котята. Хто тут у нас ще? Собачки, песики. Мабуть, 4 малюнка буде. Зазвичай вони роблять. Та, третій. І шукаємо четвертий. Ось і четвертий. Зайчиня. Так, не додивилися ми ціни. Не пам'ятаю, чи я казав на оцю форму для випікання. Та що ж у мене сьогодні з решіткою? Антипригарне покриття преміум якості. А от я не пам'ятаю, хтось, здається, писав, чи це за цю форму, чи не за цю форму, що пригоріла. І от я не буду казати, форма для випікання 299 гривень. Ну, ціна нормальна. Бачите, можна овочі зверху запікати. Хороша форма. Мені подобається. Хто брав, напишіть, як вона у використанні. Так, для тортика я показував. Хоча мені, знаєте, таке не потрібно, тому що в мене тортики не застоюється. 119 гривень. Для чого вони такі зробили? Добре. Так, ось ці набори теж. Я не встиг показати, досить вони зручні, тому що вони, бачите, з таким клапаном, який повітря випускає. Тут три штуки в набор. Набір мисок з антиковзуючою основою. Це вони? Ні, це не вони. Це не вони. Набір контейнерів. Ось 139. Три штуки. В таких бордових і сірих кольорах. Великий, середній, маленький. А оце, оці миски, ось вони з антиковзуючою поверхнею. Тут дві миски. Надто хороший. Набір за 400 гривень. Тобто по 200 гривень миска виходить. Ну, плюс, що тут отака штука. Антиковзуюча. Добре. Так, дошки я показував скляні. На жаль, вони всі одного кольору. 119. А, знайшов. Гранати і ще ось такі макарони. Паста з базиліком і томатами черрі. Великі кругле деко для
запікання Luminarc превосходить самого себе. Велике деко. Тут навіть не то, що курка поміститься, то навіть півень з індиком поміститься. Величезне. Форма коштує, зараз вам скажу, блюдо глибоке для запікання. Ого! Друзі, дуже хороша знижка. 429 було, зараз лише 299. А в кого карта АТБ? Ще дешевше. Чудове. Так, далі дивимось з вами. Чудові, різнокольорові носочки. Це дитячі. Пара шкарпеток. 30 гривень. До речі, з різними кольорами. І для хлопчиків, і для дівчаток. Дивіться, які цікаві. І банани, і авокадки, і донати. Обирайте досхочу. Жіноча білизна. 60 гривень. А тут ще продають пряники. Це, мабуть, до свят. Пряники коштують 40 гривень. 39,90. Теж різноманітні. З різними квітами, з різними побажаннями. Нехай кожен день починається з посмішки. Нехай в серці панує любов. Будь щаслива кожну хвилину. Я вам скажу, що такого навіть ніколи не було. Зараз раніше що одарували? Відкритки квіти. Зараз дивіться, як чудово можна привітати. Навіть з днем народження. Набір косметики для масажа. Теж з'явився в АТБ. Був 149, зараз лише за 90 гривень. Такий схожий теж в інших магазинах продаються. Бачу, що розібрали, немає. Набір пензликів для макіяжу. В різних кольорах можна обрати ось такий темно-оливковий. Ціна набору 139 гривень. І дивіться, який цікавий йде. Як сказати, чохол для тих пензликів теж в такому самому кольорі. Тут у нас ідуть кондиціонери з аргановою олією двохфазні. Ось такий цікавий набір органайзерів дорожній. Це, мабуть, у валізу. Ось така косметичка йде. Так, одна. Ось така середня. Це, мабуть, для косметики можна використовувати, або для перевзуття. Хто для чого? Можна використовувати для фармацеї. І ще одна, дивіться, скільки тут багато. Тут вже трошки більша така. Можна для білизни. І ще навіть є, бачу. Ось така ще, бачите? Це вже трошки більша. Трошки менша, трошки більша. Ось такий набір. Раз, два, три, чотири, п'ять. Набір із п'яти. Раз, два, три, чотири. Да, із набір із п'яти. Так, набір дорожніх органайзерів, 5 штук, 169 гривень. І з двох кольорів, ось такий темно-темно-бордовий і темно-темно-синій. Бачу, що сірий. Крем-фарба для волосся. Теж в асортименті будь-яка. Екмікулор, рябіна. По ціні 49,90. Тут ще я бачу навушники. Відкривати не буду. Такі самі, як на малюнку. Провідні з мікрофоном. Чудові для ігор, для
чатів для скайпу, ціна тих навушників 259 гривень навушників. Бачу ось таку ще підставку для ноутбука, щоб не перегрівався. Це дуже хороша штука. Я, знаєте, коли в мене буде ноутбук, колись буде, то я обов'язково візьму. Тому, якщо у вас є ноутбук, а якщо ви купили недавно ноутбук, то, звичайно, що візьміть собі ось таку підставку. Ось так вона витягується ніжки. Тут є кабель USB. Ставиться ось так на стіл. Сюди ви ставите ноутбук, і вентилятор, який в цій підставці, не дає перегріватися вашому ноутбуку. Надзвичайно хороша підставка. Якщо б у мене був ноутбук, він в мене колись буде. Ніколи ще не мав ноутбуку. Так, то я би собі би взяв цю підставку. Це дуже хороша штука. Так, підставка з вентилятором під ноутбук. Скільки вона коштує? Так, підставка, вентилятор 299 гривень. Ледь підсвітка ще йде. Та, взагалі. Для ноутбуків 11,6, 15,6 розмірів. Тут ще є ось такі зубчики, які не дають можливості ноутбуку з'їжджати. Да, взагалі супер. А це ще вона. А, це мишка, бездротова мишка. Теж бачу, порозбирали, тому що одна залишилась. Мишка коштує 159 гривень. До речі, зараз зі знижкою була 199. Так, тут у нас пахі-пахі, нюхі-нюхі. А що це таке? Де пари? Це дійсно пахі-пахі, нюхі-нюхі, друзі. Так, і скільки ці пахі коштують? Тут хтось витягнув вже. Давайте поставимо на місце. Ось так, це догори ногами воно стояло. Зараз я все позапихаю. Ось так, здається, було чи як. Чи так, непонятно. Добре, ціна. Парфумна вода 179, а була 259. Навіть такі парфумні води є вже в АТБшці. До речі, на коробці можна впізнати, що це за аромат. Жасмін, шкіра, оранж. Боже, я ж сюди чую. Досить приємні, приємні аромати. Досить приємні аромати. Так, а це що у нас таке? Це маски. Ой, з равликом, це взагалі супер. Маски для обличчя. Так, скільки коштують? Я не думаю, що вони дорогі маски для обличчя. Помади. Нема цінника, треба сканувати. Маски для обличчя. Я так подивлюся, тут різні маски для обличчя. Бананові навіть є. А з алоє використовуйте маски для обличчя обов'язково слідкуйте за своїм лицем. 19,90, рекомендую за таку ціну. Лише 20-15 хвилин і ви будете красиві. Помади по 28 гривень, колір капучино. Ще залишився, так що можна брати. А оці штуки, я думав, що це на двосторонньому скотчі, що можна клеїти собі на светр, а це, виявляється, брелок. Сувенір під 250 гривень. Це можна вішати собі на рюкзак, на сумку. А ось, дивіться, ось на двосторонньому скотчі, це те, що я мав на увазі, бачите? Відклеїться з цієї сторони і можна приклеїти, ну, можна в автомобіль, а можна собі, і я бачив, що клеють хлопці на собі на пайти. Ось так, наприклад, ці, або вдома десь на якийсь інтер'єр.
Ось теж на двосторонньому скотчі. Угу. Тобто є на які можна вішати, а є такі на двосторонньому скотчі, які можна декілька разів переклеювати. А це вже хтось оформив негарно. Негарно так робити. Набір косметики для маленьких леді по 99 гривень. Величезні пакети подарункові по 27,90. І, до речі, я вам скажу, це дуже хороша ціна на оцей великий пакет. В інших магазинах вони набагато дорожчі коштують, і вибір картинок великий. Ну, зрозуміло, що це дарити для чарівної половини, людства. Знову форми до свят. До свят, це що? Щоб вони готували. Так, скільки ці форми коштують? Святкові форми в вигляді сердечок. Набір. Скільки цій формі коштують? Не бачу, знову не бачу. Форма силіконова. 85 гривень. До речі, теж є ось такі. А є у вигляді сердець. Можна зробити американський пиріг. Знаєте, як в фільмах показують, коли коли заселяється родина, то по традиції ті, хто живуть поруч, приносять сусіди пиріг. Так вони знайомляться в Америці. Ну, ви не раз бачили в тих фільмах. Надзвичайно чудовий килим. Килим. Ну, написано килимок вхідний. 379 гривень. Якраз 76 по розміру, мені треба 80. І такий, знаєте, дебелий, як то кажуть. Такий, дивіться, твердий, тому він і дорожчий. Я завжди дивився в інших магазинах, там він був дешевший. Знаєте, тут я дивлюсь, ой, класний, якраз мій розмір, якраз він такий, знаєте, досить такий шершавий, міцний. Дивлюсь на ціну 379 гривень, думаю, чого він такий дорогий, а він дійсно такий, знаєте, хороший. Але це малюнок, оце мені здається, зітреться, це вже мінус, і оце мені не подобається. А так, здається, я би його забрав би зразу. І ще є ось такий малюнок. Теж хороший такий, цікавий. Ну, шкода, що оце просто воно зітреться і все, і воно буде ніяке. Це мінус його. Ну, гарний. Що гарний, то гарний. Ще ось такий знайшов. Теж чудовий. Теж мені сподобався. Ну, якщо б я знав, що воно не буде здиратись, цей войлок, цей малюнок, воно ж потім таке страшне буде біля дверей. А сама якість оцього хороша, надзвичайно хороша. Чоботи, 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 ви мої, наробили клопоту, клопоту, ви мені. Ось такі чобітки дитячі. 279 гривень, але оця халявка витягується. Ось ця халявка витягується, так що їх можна ще використовувати і восени, і влітку, коли падає дощик. Бачу тільки з одним візерунком, тобто для дівчаток. Ось такі ще капчики знайшов кімнатні для дівчаток, жіночок. Ну, в основному ось такі, бачите, два кольори. Пудрові. Так, скільки? 199 гривень. Великий вибір ось таких подушок. Ну, як великий вибір? Великий вибір кольору. Кольорів багато. Підкладка на стілець 149 гривень. Теж такі чудові, як під бархат.
навіть бірюза є, а де сіра. Тільки що сіру, сіру жіночки позабирали. Ну добре. Добре. Набір рушників. Досить оригінально придумали, в наборі два кольори. Комплект 99 гривень. От зелений з тим теж дуже красиво дивиться. Зелений з оливковим. Розмір 30 на 50. Так, є чохли для прасувальної дошки. Розмір 1,45 на 55 і в кольорах. Я буду закінчувати відео, друзі. 7 економних покупок. До зустрічі, скоро з вами подивимось. Скоро з вами побачимось.